Після 3 років шлюбу Марина Шульга подала на розлучення. Тоді пара проживала на Одещині. Заяву на розлучення і на виплату аліментів жінка подала в один день. Але виплат на догляд за дитиною від колишнього чоловіка не отримує і досі, каже жінка. Дочці нині 8 років. Ну, як обично, виконавчий лист, все дається. Я подала все в виконавчу службу, передала всі документи. Він сказав, що буде платити аліменти. Все, буду, але того буду, кожного дня обіцянки, як то говориться. Виконавча мені нарахувала вже більше, ніж 100 тисяч гривень. 4 роки тому жінка переїхала до Черкас і все ще, каже, шукає спільну мову з колишнім чоловіком. Навіть телефон не хочу піняти. Марина звернулася на гарячу урядову лінію і отримала ось такого листа, де зазначено, що на майно колишнього чоловіка накладено арешт і обмежено в праві виїжджати за кордон та керувати авто. Вона має право звернутися до органів поліції щодо порушення кримінальної справи за невиконання боржником рішення суду. До черкаської поліції жінка вже звернулась. Дали мені витяг, що кримінальне як вона називається правильно? Кримінальне провадження відкрите, іде розслідування. Він де ж дитину не поздравляв ні з днем народження, ні з Новим роком, зовсім ні з чим, ні з якими праздниками. От буквально в цьому році і в прошлому році я дзвоню йому, щоб дитина, щоб поздравив дитину, а він поставив мене на ігнор список. У мене знайомі говорять, там живуть знайомі, вони говорять, що він ходить, хвастається, що він платить аліменти, що дитина вдіта, взута, він все знає, дитина боліє, він допомагає, хоча цього ж нема. Журналісти Суспільного потелефонували колишньому чоловікові Марини Шульги, аби отримати його коментар. Проте протягом дня чоловік не взяв слухавки. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок. Юлія Норовкова, Тамас Горозія. Новини.